Вітаю вас! Я Кіріченко Катерина, і сьогодні мова піде про перекуси. Є просте правило для тих, хто хоче залишатися здоровим та струнким. Їсти потрібно 5-6 разів на день, кожні 3 години і невеликими порціями. Так, по-перше, ви, не очікуючи відчуття голоду, зможете перекусити чимось корисним, а не першим, що потрапить під руку. Це називається свідоме харчування. По-друге, регулярні перекуси запобігають переїданню. І пропустивши один із прийомів їжі, ви вже ризикуєте з'їсти вдвічі більше на вечерю. По-третє, перекуси кожні 3 години здатні підтримувати ваш рівень працездатності цілий день. Так що ж обрати на перекус? Це питання зараз неймовірно актуальне, адже кав'ярні так і манять до себе ароматом випічок, круасанів і хот-догів. Та й на роботі перекусити печивом і цукерками – це просто і легко. Але не забувайте, що такі перекуси вже через місяць збільшать вашу талію на 2-3 сантиметри. Давайте розглянемо смачні, а головне – корисні перекуси. Фрукти та сухофрукти. Візьміть з собою на вибір банан, яблуко, 3-4 кураги або 2-3 фініки. Такі перекуси чудово відновлюють енергію. Горіхи. 7-8 половинок грецьких горіхів не тільки дадуть відчуття ситості, а й покращать імунітет. Домашній йогурт чи кефір. Такий перекус зручно взяти з собою. Додайте до нього подрібнені ягоди. Це смачно і корисно. До того ж, саме такий перекус добре впливає на роботу кишечника. Кисломолочний сир. Додайте до нього фрукти, корицю та одну чайну ложку меду. І ви отримаєте чудовий дієтичний десерт, який зовсім не шкодить фігурі. Після 17-ї години краще виключити зі свого раціону картоплю, каші, хліб та солодощі. В цей час краще перейти на білкове харчування. Чудовим перекусом стане яйце, шматочок запеченого м'яса або риби, або сир. Доповніть свій перекус сезонними овочами. Якщо ви забуваєте робити перекуси, обов'язково ставте нагадування на телефоні. Та придбайте зручний ланчбокс, в якому зручно буде брати їжу на роботу. Притримуйтесь правильного харчування, адже здоровим бути модно.